Костянтинівська станція швидкої допомоги із новим автомобілем. В рамках соціальних ініціатив президента та завдяки соціальному партнерству в цьому році область додатково отримала 12 мільйонів гривень на сферу медицини. Із них 750 тисяч витратили на три машини для швидкої. Одну із них 13 грудня голова обласної ради Віктор Межейко вручив Мелітопольському району. Сьогодні Мелітопольська станція швидкої допомоги обслуговує більше 400 тисяч населення. Це, за словами головного лікаря Валентини Ліпунової, не лише місто та район, а й ряд сусідніх населених пунктів. І близько 70% карет швидкої потребують поступової заміни. Нова ж машина, яка обслуговуватиме мешканців Костянтинівки та кількох інших сіл, зазначив голова Запорізької облради Віктор Межейко, була придбана завдяки соціальному партнерству влади та бізнесу. В країні по ініціативі Віктора Федоровича Януковича, президента, проходять глобальні реформи. Реформи реформами, але без соціального партнерства, без допомоги, без дополнительних средств це осуществляти складніше. Тому Олександр Ніколаєвич обратився к тим людям, яким не безразлично судьба території медицини, ми дополнительно отримали 12 мільйонів гривень. Новий автомобіль «Соболь» розрахований саме на сільську місцевість. Високий і має широкі колеса. Як розповіла Валентина Ліпунова, оснащений він портативним кардіографом, дефібрилятором, системою забору крові та рядом інших приладів. Він значно покращить роботу бригади швидкої в Костянтинівці. Я впевнена в тому, що в найближче час мы заменим автопарк наш. И наши жители, жители Мелитопольского района, жители города Мелитополя и всего нашего региона, которые к нам относятся, все будут получать, они уже сейчас могут получить одинаковую, квалифицированную, качественную и своевременное, самое основное, медицинскую помощь. Головний лікар та співробітники станції подякували гостям з області, в тому числі і голові обласної депутатської комісії з питань соцполітики та праці Геннадію Шаніну, за вкрай потрібний подарунок. І як зазначила Валентина Ліпунова, наступне отримання карет швидкої Мелітопольська станція очікує вже в наступному році по лінії Міністерства охорони здоров'я, яке на Запорізьку область виділяє 66 машин.